Це п'ятий мотопробіг єдності. На Хмельницький майдан Незалежності байкери приїхали із Кам'янця-Подільського. Учасник мотопробігу з Харкова Юрій Захарченко каже, за кермом залізного коня сьогодні проїхав вже 300 кілометрів. До мотопробігу доєднується втретє. Емоції неймовірні. Я кожному раджу сприйняти участь в цьому івенті, бо він просто чудовий. Чоловік тримає прапор України, на якому всі учасники залишають побажання. Це є традицією, говорить Юрій. Хлопці, котрі їхали з нами, якийсь шматочок маршруту, приєднувалися, від'єднувалися, вони лишили свою частку на цьому прапорі, як частку своєї душі. Це символізує єдність всіх людей, по-перше, України, і, зокрема, байкерів. Вони будуть на Хортиці, тобто ми їх там залишимо, і вони будуть рік висіти, як пам'ять про цьому мотопробігові. Ми веземо також інший прапор, це прапор кримсько-татарського народу, і це для нас теж важливо, бо Крим – це Україна. Олександр Задорожнюк вперше бере участь в мотопробігу. До колони доєднується у Хмельницькому. За кермом байка вже більше року, розповідає жінка. У мене був дядя чемпіоном по мотокросу Хмельницької області. І якось пішло з дитинства, це любов до мотоциклів. Так от чоловіка так і познайомилась на мотосльоті. Так і це втягнуло. У кожному місті доєднуються нові учасники пробігу, говорить організатор акції Вадим Жуковський. Це і є символом об'єднання України, пояснює байкер. Взагалі стартувало в районі 20 чоловік, але по мірі просування колони, тобто люди додаються в кожному місці, завжди там 2-3 чоловіка, які додаються і їдуть в кінець маршрут. Цього року маршрут збільшили, додавалось, здається, там в районі 10 нових міст. Та додає, що потрібно для того, аби доєднатись до мотопробігу. Вміння їздити в колоні, мати патріотичний настрій, не пхати ніякої політики сюди, це якби є... Я, коротше, основне кредо. Тобто пробіг абсолютно без політики, без лозунгів. Загалом триватиме пробіг 2 тижні, за яких байкери мають проїхати близько 5000 кілометрів, додає організатор. Байкери рухались колоною, їх супроводжувала одна патрульна автівка. Про це не на камеру розповів поліцейський. Додає, дорожній рух у місті не перекривали, порушень не зафіксовано. Зараз байкери попрямували у Вінницю. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.